У парку імені Чекмана, що в обласному центрі, зібралися містяни, аби потренуватися на свіжому повітрі. Тренування проводять місцеві фітнес-тренерки. Долучитися до заходу можна було, задонативши будь-яку суму коштів для військовослужбовців. Хмельничанка Юля прийшла на благодійне тренування разом із синами. Каже, долучилася до такого заходу вперше. Кожен має робити якісь донати для наших військових, того, що вони нас захищають. Ми маємо змогу сьогодні тут займатися, ходити на роботи, гуляти з дітьми. Все завдяки нашим військовим. Для іншої учасниці благодійного тренування Юлії спорт – це невід'ємна частина життя. На такому заході не вперше. Я постійно підтримую такі заходи. Я вважаю, що кожен свідомий українець просто зобов'язаний підтримувати подібні заходи. У спорті, каже жінка, 18 років. Кросфіт відвідувала на постійній основі. Зараз це індивідуальні тренування 3 рази на тиждень. Фітнес-тренеркою Ольга Баштанюк працює понад 10 років. Говорить, тренування на вулиці дає більшу користь для організму людини. На свіжому повітрі це дає більшу користь, тому що тут свіжіше повітря, легше тренуватись. Я взагалі люблю тренування такі групові, тому що це, по-перше, спілкування, це така атмосфера зовсім інша. На вулиці, відповідно, тренування проводяться веселіше, ми тут тренуємося після цього, ми обов'язково йдемо на каву, спілкуємося. Мета благодійного тренування – збір коштів на потреби одного з підрозділів Сил спеціальних операцій, розповідає співорганізатор зборів коштів Андрій Боричев. Поступив запит на придбання Мавіка, це дрон, Mavic DJI 3. Ось, тому це, в принципі, досить велика сума, він коштує орієнтовно біля 110 тисяч доларів, гривень. А сума залежить, звісно, від курсу, який буде на даний момент, коли ми будемо купляти, але орієнтовно це 110 тисяч гривень. Це друге благодійне тренування, яке влаштовують під відкритим небом, каже Андрій. На першому зібрали 27 тисяч гривень. Ми збирали на Екофлоу. Це, в принципі, теж дуже потрібний прилад для того, щоб наші хлопці могли заряджати свої тепловізори, ті ж самі засоби зв'язку, стерлінки, тому що не завжди є можливість вмикати генератор. За словами тренерки, на благодійному тренуванні вдалося зібрати 5 тисяч гривень. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.